Максим Несміянов. Знову у цій студії. Дуже бачу. Привіт. Привіт. Привіт, привіт. Проходь. Як виглядаєш? Макс. Як все змінилося сильно, так? Слухай, я просто хочу зараз такий все-таки анонс сказати людям, щоб вони розуміли, чого від тебе чекати. Макс Несміянов, він же Макс Несміянов всюди. І Макс порівняє фактично на очах всіх цієї аудиторії російський пайок і наш пайок. Там є що порівнювати, м'яко кажучи. Таке дослідження буде. Але, Макс, це такий гачок, щоб люди просто розуміли, що ти з порожніми руками не прийшов і не приходиш. Ти як взагалі сам? Ну, я добре, як може. В такий час все відносно, ти ж розумієш. Головне, що живий, сім'я моя жива. Да, нерухомість постраждала, але... Під хлопці, Києвом живе. Тебе в Ірпені, так? Да. Хлопці мої з підрозділу, всі живі-здорові. Все добре. Тобто, це головне наразі. Слухай, а що з домом? Там підлягає відновленню, ні? Знаєш, так цікаво вийшло. Прилетів снаряд, тобто від танка чи якось орудя іншого, не знаю. Прилітає до мене, пробиває мені вікно в дитяче. Прилітає, метр розриває, отриває мені кусок пола і улітає до сусідів, і там все спалює. Все. Але що трапилось? Там висока температура була, і коли все горіло, деформація арматури. Просто поплавило. Ага. Деформація арматури, зараз міняємо потрібно міняти пліти. Але всі живі, головне, розумієте? Ти думаєш там, втрати, грошові, а ти думаєш, всі живі, це ж головне. Як в порівнянні, за ці 6 місяців війни все переосмислилося, і ти реально тепер робиш акценти трішечки на іншому. Не на матеріальному, хоча це також важливо, а на тому, що, дякувати Богу, родина жива, ти живий, побратими живі. А хочете ще дам переоцінку? Я ж до 8 березня був в Ірпені, поки кадировці не війшли. І там працював супермаркет. Я заходжу в супермаркет, і це ж як апокаліпсис був. Заходжу, протермінована продукція тиждень. Пофіг, хоча б щось вже є. Ти думаєш, раніше ти за це боровся, щоб цього не було, а тут хоч щось є. А тепер вижити. Так, головне, що їжа є, протермінована, хоч якась. Але, Макс, після того, як буде перемога, ти ж повернешся на цю стежку важку. І це ж прям... Ти 24 лютого, пам'ятаєш, яка у тебе тема мала бути у твоєму дні? А яйця, да? Я так пам'ятаю, ми перевіряли, да. А я так ще, знаєш, 23-го в мене таке відчуття, я жінці кажу, все. На дні пішов рахунок, коли почнеться війна. Вона, та ти істериш, такого бути не може. Я кажу, все, я так, знаєш, коротко підстригся, все, розумію, все, труба. Потім 24-го вся ця жесть, і я її відправляю, вона з сльозами, тобто вона недовольна. Вона дуже хвилювалась, тому що я залишався, вона їхала. Отака історія. І зараз нормально з ними? Як вони? Вони зараз нормально, але я з ними не побачився, розумієш? В мене ротація, ми приїхали з білоруського кордону наразі, я прикордонник, у нас ротація, я їх не побачив, мені сумно трошечки було без них, я вам чесно скажу, і так воно повинно бути, що ти зробиш? Усі живі, головне, для мене така мотивація. Макс, ми вже анонсували, що ти продовжиш інспекцію, ти не полишаєш її, бо це світогляд, це спосіб життя, абсолютно. І зараз буквально за коротку мить підходить ти ближче до екранів. Зараз ми будемо порівнювати те, чим годують русських і чим годують наших. Тихо. Який ти нас не спустими руками прийшов. Таємниці видає, не скажемо, тому що це військові таємниці. До речі, ще важлива історія. Друзі, перед тим, як почати, ще раз нагадуємо всім, у нас багато людей пишуть, коли приходять до нас чиновники, замміністр оборони, кажуть, чого вони кажуть, прийшла, пішла, нічого не... Люди, слухайте, такий час зараз. Це нормальна історія абсолютно. Макс Несміянов прийшов з чим? Сухпаями. Це йде в даному випадку для Державної прикордонної служби України, де я наразі служу. А це для орків. Так. Саме просте. Давай порівнювати. Саме просте. На цьому, якщо ти його ще не хочеш скривати, але тобі потрібно там десь сісти. Немає жестянок. І ти можеш сідати, тому що земля... логістика навіть у цьому продумана. Звісно. Серед людей. Ні, як солдат я в цьому бачу логіку. Тому що ти сідаєш, земля тягне. А так, можна як подушку використовувати. Тому що в тебе спальник є, а от подушки немає. Причому багатофункціональна річ така. Тому що якщо ти людина практична, ти візде... я тут користь шукаю, так. Далі. Все просто. По-перше, наш важить... Сніданок, вечеря, обід. Бачите, як воно все? Наш важить 1,9 кг, цей 2,100. Тобто 200 грам, але це корисне навантаження. Можна використовувати. Далі, ти бачиш, все зрозуміло. Відкриваємо орків. Давай, подивимося, цікаво, що там всередині. Тобі в руки.
Да. Я трошечки хвилююсь, так що пробачте, якщо в мене щось не так буде. Все нормально. Макс, ми раді, що ти прийшов в гості. Ти пройдись, будь ласка, ще по поживних властивостях. Це теж важливо, щоб ми просто розуміли, що там всередині. Ну і термін дії, бо я там глянула. Термін дії 2001-2023 рік. 23-й. Наш теж не протермінований. Ага. Ну, тобто, от наш. До липня 23-го. Ага, ага, ага. Я давай, не розумію, яка логіка окремо, була знаєш. У... Я взагалі мало розумію логіки, що з того сходу приходить, але вони зробили пайок для солдата. Що це? Йолки-палки. Це якийсь зручно піонерський було табор просто. Так, да, тепер як, от як понять, що це сніданок, обід чи вечеря? Знаєш як? Як? Розказуй. Треба все висипати і все, і все передивитися. Воно так примірно буде виглядати. Ти все переворачуєш, знаходиш цю бумажку. Вот, і починаєш збирати собі щось. Все для людей, слухайте, бачите? От у цьому, Макс, до речі, от у цьому реально велика філософія. Коли ми про людей і про їхню користь, і про їхню, і про їхній побут, або ми для галочки. Для галочки, але да. Ти от береш ложечку. І ми тут же читаємо, я тут же почекав маркування. Тут PS6-ка. Це ложечка для холодної їжі. А вони ж хочуть, щоб це розігріти. Тобто, щоб воно запарювалось, да? Чай розмішати, так? Тобто холодною це їсти не можна? Ні, цю ложечку можна їсти тільки холодною. Якщо ти гаряче щось вживаєш, вона виділяє яд. Так. PS6-ка. Я думаю, ну такі тупі, самі себе травлять. Далі, якщо ми наш навіть вскроємо, давай обід побачимо. От наш обід. Так, у нас ложика немає, щоб якось цивілізовано все це було. Я все вскрив, хлопці. О, все. Воно все просто робиться, але... Угу. Давай покажемо. Оце окремо, будь ласка. Да. Так, я падає. Нехай падає, нехай давайте. Не шкода. Хлопці, щоб вам було зручно показати це, давайте от. Дивіться, як все воно чітко складено. Значить, по-перше, немає каші якоїсь. Да? Каші не в сенсі каші, а в сенсі... Каша гречана. Каша гречана. В сенсі все зрозуміло, так? Давай на тарілочку викладемо, покажемо, як вона виглядає. Давай. І можна спробувати, желудок не, ну, не остановиться. А ось, для каші тримай давай тарілочку. На кашу цього. Угу. Макс, розігрівайте, розігрівайте кашу. Каша вже готова, видно, вона вже запарена так. В цьому сухпайкові. Її можна розігрівати, можна не розігрівати. Це... Її потрібно розігріти, але якщо ти в польових умовах, на марші, ти не успієш розігріти. І в тебе немає там гарячої але ти можеш водички. Куштувати і попробувати, вона с'їдобна, вона, ну... Не розігріти, люди, не розігріти зараз. Ну, я таку дитинство їв, слухай. О, так можна, я ж кажу, нормально. Ніякі питань. А склад у нас м'ясо яловичне 35%, крупа гречана 18%. Я відчуваю, що у нас м'ясом, так. Ну, тобто питання. Для мене потрібне м'ясо. А у нас пайок 350 грамів, тільки каші 350. А у цих товаришей з-за кордону 250 весь обід. 250. А у нас каша тільки 350. Тільки каша. Давай, але в нас ще є ж не тільки... Заберу. Суп гороховий з м'ясом свинини, наприклад. Обід. Це прогресивна ідея, тому що в натівських стандартах немає супа. Навіть китайські сухпаї, я так навіть Азію перемоніторів, немає супа. А в українському сухпаї є суп. І давайте подивимось, а можна його вживати, якщо він не підігрітий? От, як в умовах поля. Ну, потім цікаво буде відкрити все ж таки якусь коробочку зараз з їхнього пайка. Зараз я відкрию, просто не охота портити настрій одразу. Я хочу сказати, що... А порівнянні краще воно, так? Хочу почати своєго хорошого, а потім перейдемо то, що є. Ой, пробачте. Ще раз, Макс, тобто ще раз вдумайтесь просто, наскільки продумано все, що в принципі навіть не розігріваючи, це можна їсти. 500 грамів горохового супу. 500 грамів. Ну подивіться. Це нормальний такий поживний обід. Я головний дегустатор, вибачте, я просто ще однією ложкою, да, sorry, but excuse me. А запах чуєш одразу? Він має запах домашній. Ну чесно, попробуйте, просто він зроблений, я просто не, технологу кажу. Чувак, ти крутий. Він розробив так, ну, дай спробувати. Термін зберігання півтора року, фактично, да? А вона с'їдобна їжа. Угу. Тобто як треба продумати так, щоб це було і зручно, щоб це і був довго термін придатності. І реально, точно. Воно домом пахне, ну серйозно. А хочеш покажу ще їх тупость? Просто, взагалі, я не розумію, як так можна було зробити? Давай потурашки. Кашу сюди висипемо. От нам захотілося з тобою соль, наприклад, да? Знайти тут. Во-первых, ее потребно найти. Что там, повидло яблочное, что? Смотри, вот, допустим, соль. Пищевая, 5 грамм. Выворочная, экстра. Ага. Они дают один стик на весь день. Что наши роблят для нас? На кожен обід, завтрак дають маленькі стики. Використав і викинув. А эти придумали, что солдат вскрывает,
посипає, а потім кудись скидає. Кишеньку склав, да. І так це тримає до наступного прийому їжі. Ти ж розумієш, що прикол, що вони так дуже багато чого зробили. Навіть ці от а що це? Я перепрошую, це куди? Це, мабуть, таблетки. А, це сірнички такі, да? А я просто дивлюсь, там вон якась таблетка. Таблетка це для підігріву. Оці так, зрозуміло. А он одна така штучка лежить, бачиш? Це для очищення води, мабуть, чи щось таке? Ні, це вітамін. У нас вітамін йде, да, у нас йде вітамін вже в повітрі. Самі їжі. Да. Ну, а тут, ну, воно не практичне, я чесно скажу, воно дуже швидко перегорає, ти робиш таку от штучку, ну, і просто підігріваєш, типа. Ну, да. Бо інакше їсти взагалі не можна, ніяк холодним. У них їжа, до речі, хімічна, з хімічними добавками. Угу. Ну, тобто, і знаєш, що цікаве? В мене був пайок ще... Бекон армійський? Да. Консервірований. Та, от це, я просто от, жуйки хотів ці скуштувати. Жевательна резинка 10 дрожжей. Та там хімія, я вже не кажу, що про хімію. Ну, просто мені чуть пломби не залишилося. Просто виплюнув, Макс, подумав. В принципі, можна псувати нам настрій вже, в принципі. Ти готовий? Давай, да. Псуй. Офіційний дозвіл. Ну, оно, ні, я не буду. Ні, давай, відкриємо, ну що? Ну, відкрий хоча б щось там. Відкрити. Я можу відкривати. А що хотіть, кашу рисову, допустим, тефтелі. Давайте я вас тефтелі обід покажу. Покажи. Ну, давай, відкривай, давай. Що воно таке, тефтелі згадати. Смотри, як виглядає. Ну, по-перше, запах, а це з чого? Це з м'яса? Я не знаю, але точно буде іжога. А чого риба пахне? Ні, реально, люди, тефтелі це з м'яса. Правильно я роблю? Каша. З говядини. Тефтелі з говядини. Так, да, і каша рисова з говядиною написано. Да, щоб ну, не давай, подумали, добре, що у мене якась маніпуляція. Понюхай. Ні, так. Смертельний номер. Смотрите, треба щоб спробувати. Щоб ви не подумали. Ну, ладно. Ну, до побачення. До побачення, редактори, до побачення. Ні, давай. Ну, таке. М'ясо. Ну, а от ріс. Ти бачиш, а пахне чогось цим рибою. Ну все одно, у наші пайки по 350 грамів їжі, а тут по 200. Більше трішки, у них да? Обід 250 грамів, а у нас обід суп 500 і 350 грамів каша. 850. Люди, знаєте, ну, тобто це нормальний, повноцінний, поживний прийом. Ви думали, прийом, я не розумію. Дивіться, зараз, їжі. Я це скуштував для того, щоб ну, все-таки бути трошки справедливим у розумінні. Да? Дивіться, по-перше, це реально смачно. По-друге, тут немає спецій як таких. Тут є спеції, ти відчуваєш. Так. Тут є запах дому. Я таку їжу не їв. Таку їжу я їв в дитинстві. Ну, це ключові історії, ну правда. Ну смак же тут краще явно, просто ну, показники суп, на суп взагалі бомбічний, і каша. І тепер редактори кажуть, ми сподіваємось, Нельчика, що з тобою все буде добре. Після того, як ти спробував. Ні, ну я ще... Їжу. Слухай, я якщо що, Костя Грубич вже підходить, якщо що, ми вже не ляжемо. Врятую. Костя підійде, да. Ну і Макс поки ще є пару знаєте, годин. Знаєте, що цікаво, у них дуже велика кількість сахару, вони на діабет заробляють одразу. Ну я там почитала, ось тут в цьому такий вкладиш, да, що у них у склад входить. Вони концентрати для напіт. Висипають в кружку, заливають питьевою водою і розмішують. Давай сухой, сахар і сливки додають по вкусу для приготування чаю і кофе. Ну, сухой бодрящий. Угу. Давайте в стакан висипемо його. Сухой бодрящий. Да, де стакан? Давай сухой бодрящий. Да. Скляночка, зараз знайдемо. Грязінський пищевий комбінат, Липецька область, якщо що. Дайте якісь стаканчики. Є? Зараз люди, нема поки дайте. Що, немає поки що нема, чашечки, да? Але скоро буде. Давай просто, стоп, дивись, стоп. Я от сюди покладу, Бог з ним вже, не буду нічого зважувати. Просто треба просто розмішати, там такий запах іде. Вони по составу так, кажуть, це, що тут... Так це цукор, це реально цукор. Так, та тут цукру везде, у нас порція цукру 10 грамів, у них 20 давай. Мінімум давай. На одну порцію. Просто, щоб люди побачили і все, давайте, ми зараз це змішаємо. По-перше, пам'ятаєте, в дитинстві була каша комочками. Оце цукор комочками. Так, давай, це ми висипаємо. Ага, тобто він вже навіть пофарбований так, якимось концентратом, так? Це просто умови да? Зберігання такі, розумієш, було, що він комочками взявся, волога от якось там. Теплою водою нормально? Та нормально, не взорветься, пам'ятаєш, мабуть? Як в нашому дитинстві був такий напій, де спіл просто, добавь води. Оце щось типу такого, хоча... Вони кажуть, що це натуральний склад, і там буряк, але запах хімічний одразу. Я наче як Глеб Репіч, знаєте, в лабораторії зараз хімічні. У нас там кава і чай. Це останній кадр цієї рубрики, і можливо навіть програми, хто знає. Об'являйте кастинг? Приходь. Я не прийду, мені вже на білоруський кордон зараз. А після перемоги Макс Ісміянов повернеться до того, чим займався, і займався прекрасно і добре. І нам досі приходять листи, до речі, з приводу того, що треба далі інспектувати. І, Макс, спасибі тобі, що прийшов, спасибі тобі, що робиш, спасибі тобі, що не змінюєш собі. Може, я скажу нашим хлопцям, які стоять на сході, що ви хлопці молодці, де ви, всі, хто прийшов в армію самі, ви молодці. І
Державній прикордонній службі, що все-таки якісь новшества. Тому що я служив у 2005-2006, і там був паєк ну зовсім інший. Він був схожий на цей. Ну, тобто непрактичний. Ну, все змінилося, так? Ви ж розумієте, я от зараз вибрав сніданок, і мені знову треба все складати. Якась глупість. Ну, у нас є прогрес в армії, це мене радує. Круч. Слухай, тепер Макс, редактори для балансу, скажімо так, щоб шукати одразу двох нових ведучих, кажуть, що ти маєш спробувати цей давай чай. Давай на брудершоп. А це не чай, це якийсь бодрящий напіток. А ти, до речі, покажи, що, який в нас чай. Чи що, да, який ну, в нас? Та ну, звичайний. Просять. Ну, у нас будеш такі, пробувати, смотри, чи не смотри, будеш? От нас обычно... А, то в нас звичайний просто чай, який запарюється. На сніданок у нас кава йде. Вона така, ну, більш-менш приємлива. Макс, це буде останній кадр, я вже підходжу до нього, знаєш, як дипломатичного моменту. Знаєш, як фактично, як, давай, як драматичний герой відкладав цей момент, коли треба йти вже. Ну, давай, Макс, хай трішки. Тебе побереже, правда, і приходь до нас, і після перемоги продовжуй свою справу. Якщо що, там вже Костя Грубич за кадром стоїть, Ігор зараз замінить. Резюме приймає. Давайте на рекламу, щоб... Як тобі він? Ні, він дуже солодкий, ну я такий... Вони взагалі больні, вони просто вбивають своїх. Він дуже солодкий, прям капець. Це, знаєш, це рівень цукру піднявся до якогось абсолютно крайнього моменту. Все, друзі, повернемось до мої, зараз все це приберемо. Дякуємо тобі, Максик. Все, до зустрічі. Давай.